А зараз ми будемо говорити з гостею, яку ви всі знаєте, співачка Ірина Федишин з нами на зв'язку. Дуже радий чути і бачити пані Ірино. Слава Україні! Чи чуєте ви мене? Чую. Героям слава. Взаємно рада вас теж бачити. Ірино, давайте для початку, щоб ми зрозуміли контекст, скажіть, будь ласка, де ви знаходитесь? Ну, звісно, без якихось геолокацій, просто що відбувається навколо вас? Ну, і взагалі, як ви, Ірино? Дякую. В принципі, нормально, так? Порівняно з тим, що відбувається, тут ще в нас... Плюс-мінус спокійно, я знаходжуся у Львові, якщо можна так сказати, тому що ми знаємо, що недавно Львів теж, на жаль, піддався ракетним обстрілам. Час від часу спрацьовують повітряні тривоги, постійно ховаємося з дітками. От. Сьогодні та ніч була спокійна, тривог не було, тому зараз знаходжуся в себе вдома. Нещодавно бачив, буквально кілька днів тому ви виклали живе відео із свого виступу у Львові. От дуже так. Щемливо. Ми про це зараз поговоримо. А скажіть, будь ласка, от ви знаєте, я зараз запитаю, от як воно є. Окрім того, що ви ховаєтесь, от як ви сказали, да? Ну, безумовно, що ви знаходите собі застосування ще в якихось речах. В яких? Звісно, що сьогодні ніхто не є осторонь, сьогодні вся країна об'єдналася, кожен намагається допомогти, намагається стати корисним, задіяти свої руки, всі свої можливості, підприємства перепрофільовуються, так? І сьогодні так, ми всі громадяни своєї країни, і я теж сьогодні стараюся зранку до вечора, наскільки це можливо, допомагати своїй країні, допомагати нашим Збройним силам України. Тому я волонтерю, я їжджу, співаю, підтримую наших хлопців, Збройні сили України, підтримую також переселенців, також їздимо такі музичні зустрічі з дітками у мене відбуваються. Така сьогодні в мене робота. Ірино, скажіть, будь ласка, от ваша проукраїнська позиція, вона відома, ну, не лише з 2014-го, а ще задовго до того, ну, власне, з початком вашої творчої діяльності. А скажіть, будь ласка, от з 24 лютого, як артисти, співаки, митці, вони ж якось особливо відчувають те, що відбувається навколо. От яку внутрішню еволюцію для себе з 24 числа ви пройшли? От, якщо це питання коректне, вибачте, я просто задаю, а вже як відповісти, то вам вирішувати. Ну, знаєте, насправді, дійсно, Україна переживає зараз дуже важкі випробування. Це така, я б сказала, історична війна, коли дійсно наша незалежна країна відстоює свою незалежність, свою свободу, просто право жити так, як ті інші вільні демократичні країни, наша миролюбна країна. І сьогодні на нашу територію прийшли загарбники, прийшли окупанти. Насправді, як ви сказали, моя проукраїнська позиція, вона завжди була відома. Я свідомо для себе обрала співати виключно україномовні пісні. І оце таке дружіння з Росією, знаєте, сидіння на двох стільцях, зокрема, я в своїй сфері завжди це бачила, так, шоу-бізнесові, воно мене дуже боліло, тому що я, коли ще навчаючись в школі, коли вивчала історію України, вже тоді вивчала ті звірства, які чинила Росія, більшовицька влада, Радянський Союз проти українців, цей геноцид і цей терор. Ми всі знаємо про Голодомор, скільки мільйонів українців було винищено. Ми всі знаємо, що людей розстрілювали просто за те, що вони любили Україну. Так? Любі патріотичні прояви, хто тільки проявляв вже в ті часи більшовицька влада, вона просто тисячами відсилала в Сибір, концтабори наших українських жінок, наших чоловіків, які там гинули. Тому це насправді кривава історія, яка сьогодні повторюється. І коли я читала цю історію, в мене вже тоді була ненависть до Росії. Тому я розуміла для себе, що я завжди буду співати тільки українські пісні, українською мовою, тому що Росія завжди намагалася знищити Україну, знищити її культуру, обов'язково знищити мову. Тобто те, що ми зараз маємо таку російськомовну, так багато російськомовних громадян, це, власне, справа рук Росії, тому що вона таким терором заставляла наших українців забувати своє рідне, свою рідну мову і насаджувала свою російську мову.
І я навіть так вчора, чесно кажучи, ви знаєте, спілкувалася з мамою своєю про всі ті події. Я кажу: мама, ну чому так? Українці ж, в принципі, наша Україна переживала цей страшний терор ще в 1932-33 роках і так далі. Але тим не менше, 30 років Україна незалежна, і багато хто з наших громадян, ну, зокрема, я кажу зараз за мистецьку сферу, пробачте, бо я в ній працюю, їздили туди, і мало того, що вони їздили, вони туди продовжили їздити ще 2014 року, коли вже Росія нахабно напала і забрала Крим, коли вона вже почала воєнні дії на Донбасі. От в мене трохи волосся дибом стає від того всього, тому от така завжди в мене була проукраїнська позиція. І сьогодні весь український вже вкотре, весь український народ вкотре переконався, що росіяни нам не друзі, ніколи ними не були. І вони просто ненавидять Україну і вбивають сьогодні наших людей тільки через те, що вони українці. В принципі, про що я і заспівала свої останні пісні, так, яка нещодавно з'явилася, це «Розстріляна весна», «Буча», яка сколихнула соціальні мережі. Дійсно, дуже багато переглядів, вже більше 2,5 мільйонів переглядів цього треку, бо це дуже болюча пісня, те, що болить мені, те, що болить сьогодні всім українцям, про цей терор, який сьогодні Росія чинить над нашим народом. І, до речі, всі, хотіла так би ще сказати, що всі також кошти від перегляду цієї композиції, всі йдуть на Збройні Сили України. Ми сьогодні намагаємося зробити все можливе, тільки щоб допомогти і наблизити нашу світлу перемогу, а воно обов'язково буде. Обов'язково буде. Ірина, до речі, ми обов'язково покажемо вашу пісню, ваш кліп «Розстріляна весна» після. Ми завершимо наше інтерв'ю. Я сподіваюся, як автор, ви не проти, що ми покажемо це в ефірі. Знаєте, я дуже вдячний за те, що ви згадали історичні речі про те, як Росія завжди тероризувала Україну. І можна згадати, що Росія ще, навіть не Росія, Московія ще до того, як навіть стала Московія, першу свою війну розпочала проти Києва. Юрій Долгорукий, а потім його син Андрій Боголюбський, просто вирізали Київ ще 900 років тому, за 100 років до монгольських татарів. І я саме хотів спитати вас про оці присутність московських наративів в українському шоу-бізі, власне, до 24 лютого. Давайте поговоримо з вами про майбутнє. От скажіть, будь ласка, яким ви бачите український шоу-бізнес, українські пісні, і не лише пісні, тому що шоу-бізнес – це ж набагато ширше поняття. Чи знайдеться в ньому місце для тих, хто загравав або й відверто працював на Росію? От як ви бачите нові сенси і нове звучання українського шоу-бізнесу після нашої безумовної перемоги? Ну, ви знаєте, те, що сьогодні переживає український народ, він завжди має давати оцінку, в принципі, артистів. Так? От вони роблять концерти, і народ сам, дивлячись, як він себе веде, на його, так би мовити, на його громадянську позицію, він сам робить висновок, йти йому на концерт чи не йти йому на концерт. Тому все залежить від наших людей. Сьогодні наші українці переживають неймовірні жахіття, і я думаю, що такого, знаєте, сидіння на двох стільцях точно вже не буде. Та, в принципі, вже артисти самі все це зрозуміли, тому що, наскільки я знаю, зараз дуже багато українських артистів пишуть україномовний репертуар, тому що зрозуміли, що вже далі ці всі російськомовні пісні, з ними вже, напевно, далеко не заїдеш. Тому що, насправді, я розумію, що багато російськомовних, але люди зараз хочуть перейти на українську мову, тому що російська мова – це мова терористів, це мова окупантів, тих людей, які сьогодні вбивають наших дітей. І ми повинні об'єднатися, і розумію, через певні складнощі, труднощі, але об'єднатися також, що зробить нас ще сильнішими навколо нашої мови. Тому я знаю, що зараз дуже багато українських артистів працює над україномовними треками, і це, в принципі, тішить. Я таке вітаю. Шкода, на жаль, що аж тепер ми це зрозуміли і почали працювати, тому що культура – це дуже важливо. Тому що культура – це те, що закладається в серці, закладається в підсвідомості, ще змалечко. Це шанування своїх традицій, своєї культури, розуміння того, що ти українець, розуміння того, яка в тебе рідна мова, твої пісні, твоя культура. І воно потім, знаєте, коли мало було для того зроблено, то на жаль, ми маємо те, що маємо сьогодні. Переходимо через такий болючий досвід, на жаль.
Але розуміємо для себе, що в нас є прекрасна держава, є Україна, є своя культура, є своя мова. Це робить нас сильними, єдиними. Ми маємо навколо цього об'єднуватися. І я насправді щиро вітаю те, що багато дійсно російськомовних переходить на українську. Розумію, що складно, але ми україномовні готові підтримати, допомогти, щоб тим людям було легше перейти на українську мову. А скажіть, Ірино, от мені цікаво, як людина знає весь цей творчий процес зсередини, звернутись до вас. Дивіться, яка неймовірна річ, просто феноменальна, відбувається з нашим творчим простором. Скільки всього народила ця війна? Ну, не війна, війна-то у нас триває з 14-го року, а насправді століттями. Але от з 24 лютого скільки у нас і пісень з'явилося. І таких, як над якими і сльозу можна пустити, і таких, які піднімають бойовий дух. І гумору скільки у нас з'явилося, і картин, і відео, і, ну, власне, всього, і віршів, всього-всього-всього. Я думаю, вже скоро і книжки з'являться, от такі. І у нас оце такий потужний імпульс дало для нашої творчості. А там з того боку нуль. Нічого. Вони все співають, все ще якісь радянські пісні і нічого не народжують. Чому? В чому така різниця? Ну, тому що на нашій стороні правда. Це те, що ми щиро свято віримо, тому що це наша батьківщина, це тут наші домівки, ми знаємо, що ми захищаємо, наші сім'ї, наших діток. І ми нікому не дозволимо віддати свою батьківщину. А я думаю, що і тому насправді цей такий порив, болісний, емоційний, різні пісні з'являються. Так, хтось виливає в біль, хтось комусь здається написати пісні там для підняття бойового духу. От ці великі молодці, всі працюємо на єдиному фронті. От, а там, знаєте, я думаю, що все одно, попри те, що вони кажуть там дійсно абсурдні речі, що ми там самі себе розстрілюємо, самі на себе нападаємо, і всі інші їхні ці брехливі теорії, вони, я думаю, що вони це десь в серці відчувають, що насправді це не так. І це їх, знаєте, десь блокує, і через те вони не можуть творчо творити. І тим більше держава, яка вже стільки завдала болю, вона проклята вже, я не знаю, до якого покоління. Тобто я більш ніж впевнена, що Росія, як така, як держава, вона не має майбутнього. Ви дуже тонко сказали про те, що творчість, ну це ж все одно творчість. І якщо митець відчуває, навіть якщо він свідомо говорить якісь наративи, в тому числі кремлівські, але десь в глибині душі, яку він загнав там у підпілля, він все одно відчуває, що він, що оце все безглуздя. І, Ірино, хочу завершити нашу розмову питанням, яке я ставлю всім вашим колегам по творчому цеху, яке я ніколи б не задав до 24 лютого, ну, тому що воно звучить банально. От. Але я про нього згадав, тому що воно настільки про майбутнє, воно настільки про мир, і такі інколи цікаві відповіді трапляються, що я тепер його всім задаю. От. А питання звучить так. Скажіть, будь ласка, Ірино, які ваші творчі плани? Ви знаєте, я так і думала, що ви це запитаєте. Почали так підводити, я так думаю, що ж це буде за запитання? Думаю, мабуть, про творчі плани. Ви відчуваєте, так? Так, я щиро вірю, що нас чекає гарне майбутнє. Так, нам буде, звісно, не просто все це відбудовувати, але наш український народ сьогодні показав, що він незламний. Якщо хтось думав, що українці злякаються, що за 2-3 дні візьмуть Київ, і що на тому все закінчиться, насправді весь світ сьогодні бачить, що це не так, що українці сильний народ, що, що сьогодні наші Збройні Сили дають неймовірну відсіч. Вся країна об'єдналася, і я впевнена, що нас чекає прекрасне майбутнє. Роботи буде дійсно багато. Ну, я сподіваюся, чесно, і щиро вірю, що я буду далі продовжувати свою творчу роботу. Надалі буду їздити співати. Розумію, що сьогодні, на жаль, багато де не буде де співати, так, тому що міста зруйновані. От. Але, знаєте, мене насправді нічим не злякати. Я готова їхати співати. В принципі, де буде така можливість, де поставлять, там буду і співати.
Мене не лякає якийсь зовнішній антураж, не потрібні якісь там, я не знаю, супер-пупер умови. І сьогодні взагалі, навіть коли я їжджу з тими концертами для хлопців, воно так, в принципі, все відбувається, тому що сьогодні насправді зовсім інші цінності. В принципі, про які ми знали завжди, от. Але ми десь з цим зволікали, бо ми мали всі блага, і ми трошки, знаєте, те, що неважливе, ми його піднімали, а те, що дійсно важливе, якісь такі внутрішні, ти сьогодні приїжджаєш, і важливо є, власне, емоції, з якими ти ділишся з людьми, емоції людей, які ти отримаєш, щоб приїхати людям посміхнутися, людей розрадити, поспілкуватися, щоб підняти їм бойовий дух. А те, що там, як ти, що там в тебе взаді, яка картинка, там, знаєте, вікна, і вони заклеєні мусорними чорними пакетами, і ти на цьому фоні спаєш, тебе це абсолютно не хвилює. Що колись мирний час, ти би казав, що це таке, так, що це за такий антураж. Тому мене, в принципі, це не лякає, я готова закочувати рукави, працювати в своїй творчій сфері. Якщо буде робота паралельно, щоб яка буде так, чи треба буде допомогти по нашій відбудові країні, я тільки за і завжди готова підтримати і допомогти. Я впевнена, що і ми це всі будемо робити. Як зараз вся країна волонтерить, так, і хтось там мав якусь підприємницьку діяльність, а тепер там пече хліб, там чи мастить канапки для того, щоб наблизити нашу перемогу. І звичайно, коли та перемога настане, треба буде теж по-іншому на те все дивитися і по-іншому будувати свою роботу, щоб допомогти якнайшвидше Україну поставити на ноги. І я впевнена, що нас, українців, це вийде. Наша Україна буде набагато ще краща, успішніша. І це дійсно буде та країна, якою буде пишатися весь світ. Ірино, я щиро вам вдячний. Я теж знаю дещо про ваші творчі плани. Після нашої перемоги перші ваші концерти відбудуться, безумовно, на визволених територіях, там, де вони потрібні. На руїнах, так на руїнах. Відновимо ми все, що втратили. От. А потім вже ви приїдете до нас у Дніпро, ми приїдемо на ваш концерт із квітами і сльозу пустимо, але відзначимо нашу перемогу так, що ніхто до того ще не відзначав, і на вашому концерті також. Обов'язково побачимося. А хто знає, можливо, ми у Львів приїдемо. Нас тепер чекає весь світ. Десь обов'язково побачимось. Дякую вам, Ірино. Надзвичайно класно було з вами поспілкуватись. Ви така справжня і вмієте поділитись. І я просто переконаний, що і нашим глядачам ви отой самий бойовий дух теж підняли. Дякую вам, слава Україні. Дякую вам теж за розмову. Героям слава, всім вітання.